друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 5 липня не тільки Залужний в Лондоні з родиною, але і перша леді Зеленська, яка чисто випадково нібито опинилася там по робочих питаннях. Ведуться консультації. Вже раніше повідомлялося, що Олена Зеленська підтримує Залужного щодо його наміру створення уряду національної єдності та вимагає від Зеленського позбавитися від Єрмака в законний спосіб та передати свої повноваження уряду національної єдності. Не очолювавши його, перша леді втомилася там, хоче закінчення всього цього кошмару для її родини. Якщо чесно, її можна зрозуміти, та чи здасться Зеленська, і союзники на цьому наполягають. А перша леді України Олена Зеленська заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни в Україні. У подкасті «The Economist» її запитали про майбутнє після війни України та плани на майбутнє її власної сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми, після чого візьмемо відпустку і поїдемо кудись, не знаю, все одно куди, але тільки разом десь на місяць, сказала вона. Зеленська зазначила, що вже після цього вони будуть вирішувати, що робити далі, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея, додала перша леді. Олена Зеленська у подкасті «The Economist» заявила, що не хоче другого терміну Зеленського, пише журналістка Марина Данилюк Єрмолаєва. Її записати про плани на майбутнє. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми. Після цього візьмемо відпустку і поїдемо кудись, не знаю, все одно куди, але тільки разом, десь на місяць. І ключове, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея. Бідна та жінка, де чоловік більше покладається на думку лівого мужика, а не дружини та матері своїх дітей. Як думаєте, хто переможе у цьому питанні? Перша леді чи Єрмак? Павло Нус підкреслює, дружина Володимира Зеленського Олена заявила, що не хоче, щоб її чоловік знову обирався на новий термін. Я не хочу, щоб він ставав президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Напевно, ми повинні будемо придумати щось нове, заявила Зеленська. По-перше, ця заява політтехнологічний хід з елементами вивчення соціальних настроїв. А по-друге, якщо вона щира, то я повністю на її боці. І звертаючись до Олени, хочу підтримати. Олену, ви не хочете, а тепер уявіть, як ми вас у цьому підтримуємо. Просіть його, благайте, шантажуйте розлученням, присадіть на дієту, що хоч робіть, аби він передумав балотуватися на наступний або на два наступні терміни. Ще одного Путіна Україна не витримає. І так завелика ціна за вибір 2019-го. Крім того, пишуть про сварку Зеленського Єрмака. Вона просила Володимира подумати своє оточення і куди воно його веде, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Сам Зеленський, можливо, буде проходити медичне обстеження на фоні постійних нервів та втрат. У той же час дипломат Шарп пише, що союзники таке поставили за ультиматум, далі мовою оригіналу. Хочу тимчасово відкинути юридичну складову цього питання і на пальцях показати, що відбувається у реалії. Юридичну складову зараз тимчасово відкладаю у сторону, тому що як юристи, вивчивши цілі постраждали аргумент, таких як юристів з цієї та іншої сторони, які спіною у рота додводили, що тільки їх висновки правильні, хоча відповідний висновок повинен був зробити Конституційний суд, він і тільки він. Якби там, як, а всі висновки зводилися лише до двох варіантів. Зеленський легітимний був до виборів президента, які відбудуться після скасування воєнного стану. Зеленський нелегітимний з 20 травня цього року і повинен передати повноваження Стефанчуку. А тепер про те, що відбувається у реалі. А у реалі відбувається процес, який називається зовнішнім управлінням країною. Ми можемо заперечувати це, бити себе у груди, наскільки ми стали суб'єктними, але ті, хто уважно аналізує процеси, давно вже зробив висновки, що на цьому етапі Україна на 80% управляється ззовні. Погано це чи добре, але іншого варіанту ми наразі не маємо. Бюджет наповнюється грошима ЄС та МВФ, але лева частка зброї надходить з країн НАТО, американської та європейської комісари періодично приїжджають в Україну, щоб коригувати процес управління державою. Бо, як мені розповідала ДЕКС, офіцера Держдепу, іноді Володимир Олександрович видавав такі ідеї та пропозиції, що у загальнополітичному відомстві та Пентагоні люди хапалися за голову. Не те, щоб тут вважали його проросійським зрадником, принаймні я про це не чув, але дуже дивувалися його імпульсивності та до певного часу за некомпетентності. Знаю, що напередодні 20 травня посол Бріджіт Брінк радилася з основними політичними гравцями України стосовно розвитку подій після цієї дати. Всі політичні партії, включаючи ЄС, висловилися за пріоритет варіанту, який передбачає виконання Зеленським своїх повноважень до вступу наступних виборів президента. Окрім цього, Стефанчук, той, що боягузи,
категорично відмовляється перебирати на себе фактичне управління державою. Між тим, і Брінк, і Блінкен у ході останнього відвідування Києва дали зрозуміти, що певним чином наполягатимуть на президентських виборах наступного року. Якщо ситуація на ЛБЗ не буде заморожена, США та ЄС готові 100% профінансувати організацію мобільних виборчих дільниць для тих мільйонів українців, які перебувають за кордоном, а також налагодити такий технічний процес в Україні, який би передбачав голосування без скупчення людей біля виборчої дільниці, також серед військових на передовій, поки цей план дуже сирий, але він на столі. Повернемося до Зеленського. Виходячи з вище викладеного, зовнішнє управління вирішило як мінімум упродовж наступного року вважати Зеленського легітимним президентом. Про це зробили заяви основні представники наших донорів ЄС, США та МВФ. До них ще затисалася ООН, але то організація, яка нічого не вирішує. Тобто, що ми маємо на виході? Українські політичні партії та представники зовнішнього управління підтвердили легітимність Зеленського ще як мінімум на рік. Між тим, залишається досить великий прошарок громадян України, який за цим не згоден. Що планує робити цей прошарок українців? Обмежиться гнівними постами у Фейсбуці, криками про своє тактування верховенства права, чи все ж таки підкріпить свій гнів організацію ініціативної групи і проведе людей на Майдан відстоювати свою правду? Щось я не бачу бажаючих це робити, особливо якщо мета такого Майдану – зміна шила на мило Зеленського на Стефанчука. Тому, виходячи з реалій, які нам запропонувало зовнішнє управління, яке одноголосно схвалило всі політичні партії України, пропоную зосередитися на максимальній допомозі ЗСУ. Це головне, що ми маємо зробити. На цей час все інше – пустопорожні емоції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!